Чи замислювалися ви хоч раз, скільки ви щодня сплачуєте податків? Чому Україна, найбідніша країна Європи, є лідером за кількості різноманітних податків та за заплутаністю податкової системи? Головна мета партії 5-10, лідером якої є бізнесмен, громадський діяч і телеведучий Геннадій Балашов, є скасування в Україні всіх податків і введення в Україні два податки – 5% з продажу і 10% соціального. Тільки найбагатші люди можуть собі дозволити платити великі податки. Такі країни, як Сполучені Штати Америки, Західна Європа, стали багатими саме тому, що в певний період вони не платили податків. Послушайте, о чем говорят все партии. Вдумайтесь в их лозунги. У них нет новых прогрессивных идей, нет видения будущего. Они за все хорошее и против всего плохого. Только партія 5-10 видит первопричину всіх бед і предлагает конкретне ее решение. Це скасування всіх податків, введення простих, зрозумілих податків, 5% з продажу і 10% соціальних податків. Ми підрахували, що цього буде достатньо для нормального функціонування держави і соціальних виплат. Якщо вам цікаво, зайдіть в Google і введіть 5-10. Голосуйте за партію 5-10, подаруйте своїм дітям щасливе та заможнє майбутнє.